Артилеристи показують школярам відеоролик про службу тернопільських бійців на сході України. Військовослужбовець Борис з позивним 13 каже, на передовій бійцям допомагають малюнки та листи, які їм надсилають діти. Коли ми вже знемагали, вже не могли, думали, що вже все, це останній день, але з малюнок прочитав лист чи якийсь подарунок від дітей, отримав, тебе вже дух піднімався, як той далі брав себе в руки і робив свою роботу. Далі військові розповіли про те, як потрапили до Збройних сил України. Офіцерка Дарія Мороз каже, служить у підрозділі «Гарматний дивізіон». Окрім неї, там ще 20 жінок. З кожним роком більше жінок, бажаючих служити в Збройних силах, і більше посад, які можуть займати жінки. То раніше це могли бути тільки зв'язківці або медики, а зараз вже і снайпера, і навідники, і командири бойових машин. Після цього учням розповіли про побут в армії та показали сюжет про військовий гуртожиток. Це кімната для військовослужбовців. Кімната для особового складу на 5 чоловік. Кожному є по шкафчику для одягу, шкафчик для особових речей, стіл і 5 крісел. Під час уроку 8 учнів, у яких найвищі оцінки з дисципліни «Захист України», нагородили грамотами. Серед них 11-класник Максим Дністрян. Для мене найцікавіше – це будова автомату, його розбирати, збирати. Можуть бути різні ситуації, наприклад, як на фронті там заклинити може автомат, і тобі треба якнайшвидше його розібрати, щоб виштовхати гільзу, яка застряла. Нагороду від військових отримала також Вікторія Януш. Дівчина розповіла про враження від уроку. Цей урок пройшов для нас дуже позитивно і корисно. Ми дізналися про наших захисників, про роль жінок в цій професії. Тема військової служби дуже актуальна в цей період важкий для нашої країни. Організував відкритий урок військовий керівник школи полковник Василь Тіхановський. За його словами, в навчальному закладі є гурток військово-патріотичного виховання. Його започаткували понад 10 років тому. Кінцева мета, щоб можна було відібрати кандидатів для вступу у вищі військові навчальні заклади. Не тільки я відбираю кандидатів для вступу в Збройні сили, а й різноманітні силові структури. І щороку у нас таких людей є 5-6 чоловік. Наш випускник був навіть командиром окремого батальйону. От воював на сході, брав участь в операції в Іраку, коли була миротворча місія. Такі уроки військові проведуть для учнів, що понад 10 тернопільських шкіл, каже пресофіцер артбригади Юрій Кульпа. Він розповів про мету цих заходів. Наголосити на престижності професії військовослужбовця, захисника та захисниці України, аби діти чи старшокласники з перших уст почули, що таке професія захисник України, довідались про побут військовослужбовців, дізнались про історії армійців під час проходження служби, а також розповісти, що в Тернополі є військова частина, яку вони згодом матимуть змогу проходити військовослужбу за контрактом. Мирослава Західна, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.